подавати велику хвалу віддамо Ісусу Христу. Він один гідний. Слава Богу. Ми можемо сідати на наші місця. Ми дуже дякуємо нашим левітам за чудове прославлення, за чудове поклоніння, за Божу присутність, за те, що сьогодні ми можемо відчувати нашого Господа. Дорога церква, і буквально на декілька секунд давайте ми, сидячи, звернемось до нашого Господа і попросимо, щоб Він благословив Слово Боже. Господь, ми просимо, дій сьогодні через Своє Святе Слово, яке має владу, Господь, бо воно вийшло з уст Твоїх. Я прошу, нехай сьогодні на цьому служінні буде здійснена Твоя свята воля, Господь. Так, як Ти хочеш. Щоб кожен, Господи, сьогодні виконав її тут, на цьому служінні. Прийняв її, Господь, через Твоє Слово. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Я радий всіх вітати на нашому другому потоці. Місяць червень в нашій церкві названий місяцем чудес, місяцем сили Божої. І ми будемо говорити про Божі чудеса. Ми в цьому місяці будемо молитися про Божі чудеса. І ми віримо, що Бог буде нас благословляти. Ми побачимо багато чудес. Ми побачимо дію сили Божої в нашому житті, окремо в кожному, хто цього потребує. І сьогодні назва моєї проповіді звучить так. Що наближає нас до чуда? Що наближає нас до чуда? Дорога церква, можу задати я вам таке питання. А чи є в залі люди, які потребують Божого чуда? Якщо є, я можу побачити ваші руки? Так. Краще було б спитати, хто не потребує, так? І те, я думаю, що ніхто би не підняв би. Давайте ми спочатку визначимо, щоб ми розуміли, про що ми говоримо, а що таке чудо Боже? Чудо Боже – це явище, що сприймається як явище, спричинене втручанням Божої сили. Тобто, коли щось відбувається в нашому житті, не тому, що ми це зробили, навпаки, тому, що ми не могли це зробити, а Господь почув наші молитви, прийшов в нашу ситуацію, і зробив чудо, якого ми з вами очікували. Це коли немає наших сил, і ми потребуємо сили Божої. Потребуємо звернення до того, хто має силу і має бажання нам допомогти. Давайте ми прочитаємо Євангелія від Марка, 10 розділ, з 27 вірша. Поглянув на них Ісус та й каже, для людей це неможливо. Але не для Бога, бо для Бога все можливе. Цю фразу Ісус сказав у відповідь учням, коли вони задали йому питання, так хто ж може спастись? Це в контексті розмови, коли вони розмовляли про людей, життя чи серця яких прив'язано до матеріальних речей, прив'язано до багатства. І Ісус сказав про таких людей, хто любить багатство. Таким людям тяжко увійти в Царство Боже. І коли учні почули це, вони спитали у нього, так тоді що, ніхто не може спастись? Тоді що, ніхто не може увійти в Царство Боже? На що Ісус відповів, те, що неможливо Богу, можливо людям. Те, що неможливо людям, можливо Богу. Те, що неможливо людям, важливо Богу. І він приводить такий приклад, що в нашому житті можуть бути такі ситуації, які він називає умовно верблюдом. У нас у кожного може бути свій верблюд, друзі, ну, по Біблії. Це якась ситуація, чи якась подія, чи якась складність в нашому житті, вирішення якої прирівнюється до нуля. І він говорить, що це як верблюду увійти в ушко голки. Тобто неможливо. Ну, уявіть собі, як верблюд може увійти в ушко голки. Давайте бути чесними. Ніяк. Не може такого бути. Тому є такі ситуації, друзі, є такі складнощі в нашому житті,
які потребують вирішення і які виглядають як той верблюд. А вихід із них виглядає як вушко голки, тобто нереальне. І саме тому Ісус Христос сказав цей текст. Саме цьому Ісус Христос звернувся з цим текстом до учнів, щоб дати їм надію, що дійсно є речі в нашому житті, на які ми з вами не можемо повпливати. Є речі в нашому житті вирішити своїми силами, які ми не можемо. І вони виглядають як верблюд. Але Ісус Христос може це зробити. І Ісус Христос може зробити те, що не під силу нам. Сьогодні у кожного з нас може бути такий верблюд. Це може бути проблема в наших сім'ях, коли наші відносини, вони натягнуті з нашими рідними, постійні скандали якісь, недорозуміння, неповага в сім'ї. І людям тяжко може бути із-за цього. Людям може не хотітися приходити в свою сім'ю. І ця проблема – це як цей верблюд, яка не може вирішитися довгий час. Ви знаєте, є інші ситуації, є інші верблюди. Ми можемо бути залежними, друзі, і потребувати звільнення. Хтось може бути залежний від якихось ставок, від куріння, від порнографії, від багато різних речей. Людина може бути залежна. Послухайте, цей верблюд може бути в нашому характері. Це якась така темна сторона, іспорчена сторона нашого характеру, яка постійно приносить нам шкоду. І ми не можемо довгий час дійти до якихось змін, хоча прикладаємо до цього зусилля. Таких верблюдів, друзі, може бути багато в нашому житті. Це може бути проблема зі здоров'ям, це можуть бути борги, проблеми з фінансами та багато інших верблюдів можуть бути в нашому житті. Можливості вирішення яких дорівнюються нулю. Але саме основне слово, друзі, яке ми маємо сьогодні вловити, це те, що дорівнюється нулю в наших очах, для Бога не дорівнюється нулю. Це те, що ми не можемо змінити, може змінити Бог. І Ісус хоче, щоб ми вірили не в верблюдів і не в угольні ушки, а щоб ми вірили в Нього, в Його силу та мали надію. І Він обов'язково в свій час благословить нас. Ми побачимо ці чудеса. І тому сьогодні я хотів би, знаєте, поговорити про кроки. Про кроки, які можуть нас наблизити до чудес. І ми подивимося на три таких кроки, і перший – це час. Перший крок – це час. Як не дивно, але час теж наближає нас з вами до чуда. Слово Боже говорить, що на все свій час. Тобто, навіть є час для наших чудес в нашому житті. Чим довше ми з вами йдемо до чуда, тим ближче воно знаходиться. Все дуже просто. Якщо ми подивимось, як Бог робить свої чудеса, ми можемо побачити декілька моделей. Перша модель – це коли Бог дійсно робить чудеса ось так от. Раз і дуже швидко. Хтось тільки прийшов до Бога, і Бог одразу зробив чудо в його житті. Хтось помолився перший раз за зцілення від якоїсь хвороби, і Бог зцілив. Хтось почав молитися за спасіння рідної дитини или людини, і Бог спас. А є деякі люди, які навпаки очікують свого чуда. Очікують днями, очікують тижнями, очікують місяцями, очікують роками. Ми читаємо в Біблії, як одній жінці знадобилося 12 років для того, щоб отримати своє чудо. Ще ми читаємо різні інші історії про чоловіка, який 38 років очікував свого чуда. Ми бачимо, як сліпий з народження не бачив, але на якомусь етапі, коли він вже виріс, Бог зробив чудо в його житті. Ісус дарував йому зір. Тому у кожного чуда є свій відрізок. Є початок, є шлях і є кінець. І давайте ми прочитаємо Євангеліє від Марка, 8 розділ з 1-го вірша.
Написано, у ті дні, як знову зібралося дуже багато людей, і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалеку». Це історія, яка нам розказує про те, як Ісус Христос нагодував 4 тисячі людей. Послухайте, які 3 дні сиділи і слухали Ісуса Христа, слухали Його вчення. Ми не знаємо, чи були у них якісь запаси, чи не було їх, чи може у когось було, а у когось не було. Але ви знаєте, дуже дивно, ці люди 3 дні не відходили від Ісуса і слухали, що Він їм проповідував. Я думаю, якщо б ми таке зробили наставництво трьохденне, всі заходять в зал, нас зачиняють, і ми 3 дні слухаємо Євангеліє. Я думаю, що рівно через 7 годин самі проворні брати полізли би через вікна вже в KFC. Хтось побіг би в МДЦ, хтось би поїхав в Макдональдс, і ніхто би не досидів би тут до кінця. Але ці люди були вірні. Ці люди слухали Ісуса. І ви знаєте, Ісус побачив їх вірність. Він побачив, що вони вже доходять до якоїсь межі. Він побачив, що вони слабіють. І Він зробив чудо. Він їх нагодував. Не дивлячись на те, що певний час вони були голодні. Знаєте, до чого це я все говорю? Дорогі брати та сестри, можливо, хтось знає, з нас, знаєте, вже чимало часу йде за Господом. Але не дивлячись на те, що чимало часу ви йдете за Господом, якась проблема в вашому житті так і не вирішується. Ви йдете чимало часу за Господом, а ваша дитина не в церкві. Ви йдете чимало часу за Господом, але хвороба, про зцілення якою ви молитесь, все ж таки прогресує. Можливо, є якісь інші потреби, які є, і за які ви чимало часу просите Господа, щоб Він зробив чудо, а вони не відбуваються. І десь, можливо, знаєте, на якомусь етапі опускаються руки, стає тяжко. В цьому кроці я хочу сказати просте слово, слово ободрення. Друзі, давайте не опускати руки. Чим більше часу ми йдемо до нашої потреби, тим ближче вона до нас. Послухайте, давайте ми будемо продовжувати так само молитися, як ми молилися колись, і просити Бога, щоб Він звершив чудо. Давайте так само ми будемо служити, як ми служили колись, коли очікували чуда. Давайте ми не будемо опускати руки. Давайте ми будемо залишатися вірними нашому Господу. І ми обов'язково побачимо Його силу в нашому житті. Але в свій час, в самий кращий час, який Бог визначив для нас і для нашого чуда. Але єдине, що потребується від нас, залишатися вірними і дійти до Нього. І Бог обов'язково благословить. Дорога церква, я хочу сказати, що час не лікує. Час не робить чудес. Час всього-навсього скорочує відстань від початку нашої проблеми і до її вирішення нашим Господом Ісусом Христом в нашому житті. Тому давайте ми не будемо опускати руки. Давайте ми будемо твердо стояти і вірити, що прийде той час, коли ми побачимо, як Бог змінив те, про що ми молилися. Як Бог змінює те, чого ми очікували. Давайте будемо міцними, твердими і будемо рухатись далі за Богом. Нехай Господь нас в цьому благословить. Другий крок. Ім'я. Євангелія від Марка, 5 розділ, 7-9 вірш. І закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий дух, вийди з людини», і Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». Ця історія розповідає нам про чудо, яке зробив Ісус, звільнивши гадаринського одержимого від бісів. А ще ця історія нам
показує на те, як ми людськими своїми зусиллями порой не можемо зробити чогось, але коли приходить Бог, Він робить чудеса, які не під силу нам. Коли ми читаємо цю історію, ми бачимо, що десь недалеко, можливо, це були якісь рідні, можливо, це були люди, які не знали того чоловіка, але написано, що вони його зв'язували, що вони його сковували оковом, вони якось приймали якісь спроби зупинити ті проявлення, які були у цього хлопця. Але Біблія каже, що у них нічого не виходило. Що кожного разу, при кожній їх спробі, цей хлопець розривав ці окови. Він розв'язувався, він все одно починав жити так, як він жив. І ці прояви були видні людям, і вони заважали їм жити. Але коли прийшов Ісус, коли Ісус взявся за цього хлопця, через короткий час ця людина отримала звільнення. Бо Ісус мав владу змінювати те, що не під силу змінити людям. Але я хотів би зупинитися на одній деталі. Перше і саме головне, що зробив Ісус, коли Він почав виганяти демона. Біблія каже, що Він узнав ім'я. Тобто це було дуже важливо узнати ім'я. Бо коли Ісус узнав ім'я, Він мав повну владу вигнати цього демона з цієї людини. Ви знаєте, щось схоже відбувається і в нашому житті. Для того, щоб Ісусу допомогти нам, Йому, друзі, потрібно знати справжнє ім'я нашої проблеми. Знаєте, чому справжнє? Тому що так буває, що ми називаємо наші проблеми несправжніми ім'ями. І на це є декілька причин. Перша причина, бо ми самі їх не знаємо. Бо ми просто не досліджували, чому щось відбувається в нашому житті. І друге, бо ми просто не хочемо цього визнавати. Бо це дуже тяжко для нас. Бо це раніло для нас. Бо це причиняє нам біль. Але і Ісусу важливо знати справжнє ім'я. Бо коли ми досліджуємо справжнє ім'я і приходимо до Ісуса, дорогі друзі, Він може це ім'я змінити на своє ім'я. Я вам зараз приведу декілька прикладів. Наприклад, людина сьогодні молиться за свою сім'ю. Вона говорить, що в мене проблеми в сім'ї. Господи, зроби чудо в моїй сім'ї, щоб ми не сварилися, щоб у нас був мир. І це взагалі абстрактна така потреба. Бо насправді чудо, як сказати правильно, бо насправді чудо в сім'ї сидить і скоює ці проблеми, розумієте? І молитися потрібно не за мир в сім'ї, а щоб Бог зробив чудо з цим чудом, яке створює ці проблеми, у якого гнілий характер, який не виконує свої обов'язки, який, можливо, незважливо відноситься до своєї другої половинки. Розумієте, проблема є загальна, але у проблеми є причини. І в даному випадку, мабуть, молитися неправильно. Господи, зміни мою сім'ю, щоб сюди прийшов мир. Можливо, справжнє ім'я – це мої проблеми, це мій характер, це моя безвідповідальність. Господи, будь ласка, зміни моє серце. Бо коли зміниш ти серце, то зміниться і атмосфера в моїй сім'ї. Послухайте, є люди, які моляться за фінанси і говорять, Господь, дай мені роботу, щоб було більше грошей, щоб була більша зарплата, бо мені не вистачає, бо в мене є борги. А можливо, молитися потрібно не за гроші? Можливо, молитися потрібно за інші речі? Можливо, людина не дає десяту частину? Можливо, людина не має дисципліни в фінансах? І за цього такий бардак. І скільки їй не дай ти грошей, як її зарплату не піднімай, вона все одно буде в боргах, бо у неї прошивка погана, старенька. Розумієте? А людина молиться, Господи, дай мені грошей. Послухайте, ім'я не справжнє. Молитви пусті, друзі, бо ім'я не справжнє.
Нещодавно на нашій помісній церкві у нас була теж така молитва, яка буде відбуватися сьогодні, молитва ходатаїв. Знаєте, до мене підійшла одна сестричка, ми з нею молилися. І вона розповідає: пастир, у мене є хвороба. І я за нею молюся багато років. За зцілення. І Бог нічого не робить. І каже: ви знаєте, я тільки нещодавно зрозуміла, що проблема не в хворобі. Є інші корні. Я живу з непрощенням вже багато років. Проблема не в хворобі. Проблема в тому, що є непрощення в моєму серці по відношенню до людей, які колись неправильно віднеслися до мене, образили. І я не можу їх вибачити. І говорю, що я тільки зараз зрозуміла. Бог мені відкрив, що не хвороба – це проблема. Що у цієї хвороби є справжнє ім'я. Це непрощення. Друзі, так і в нашому житті. Ми можемо звершувати молитву. Ми можемо приносити Богу наші проблеми, не називаючи їх справжнім ім'ям, а даваючи їм такі прізвиська, знаєте, які комфортні нам, можливо, або які нам зрозумілі. І навіть не питаємось розібратися справжніми, справжнім корінням, з наслідками. Чому саме у мене така проблема? Чому у мене немає грошей? Чому я хворію? Чому у мене є якісь інші речі? Чому у мене шкандалі постійні в сім'ї? Чому, Господи, відкрий мені справжнє ім'я справжньої проблеми? І коли ми маємо справжнє ім'я, друзі, ми маємо право прийти к іншому імені. Імені Ісуса Христа, яке має владу, друзі, змінити ім'я нашої проблеми на ім'я своє. Послухайте, Господь може змінити хворобу на інше ім'я, на здоров'я. Сльози на радість, безплідність на вагітність. У Бога є все необхідне для того, щоб змінити те, що не під силу змінити нам. Але є один нюанс. Нам потрібно знати справжнє ім'я. І Біблія каже: вникай в себе, вникай у вчення, аналізуй, порівнюй своє серце, те, що відбувається в твоєму житті, з істиною. І подивись, чи співпадає щось, чи не співпадає. Займайся собою. Ми не тільки, друзі, маємо займатися собою зовнішнє, ми не тільки маємо займатися собою здоров'я, але у нас є ще душа, у нас є ще інше життя. У нас є ще духовна сфера нашої житті, і ми маємо займатися нею. Ми маємо приділяти їй час. Ми маємо дізнаватися, хто ми, що ми, як ми живемо. Тому, дорогі друзі, яке б не було ім'я нашої проблеми, Ісус Христос здатен дати їй нове ім'я. Нове ім'я, друзі, своє ім'я, благословенне ім'я. Але все, що від нас залежить, нам потрібно з'ясувати ім'я, справжнє ім'я нашої проблеми. Хай Бог благословить нас. Хай Бог благословить нас досліджувати себе, шукати себе, але завжди пам'ятати, що є ім'я, яке вище всіх імен. І ми можемо завжди прийти до нього. Які б у нас проблеми не були, друзі, і він завжди протягне руку допомоги, бо він наш Господь, він наш Батько. І ми всю свою надію покладаємо тільки на нього. Нехай Господь нас благословить. І третє, останнє, дотик. Читаю Євангелія від Марка, 5 розділ, з 25 вірша. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, відійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. Враз припинилася її кровотеча. І вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Ось така історія, яку ми всі теж знаємо. Історія про те, як жіночка, яка мала хворобу, мала проблему, доторкнулася до одягу Ісуса і отримала зцілення. Але давайте ми трішечки розберемось, а що це був за дотик? Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Ісус торкався багатьох людей. І
Коли він торкався людей, відбувалися чудеса. Ми бачимо іншу модель, коли Ісус говорив Слово Своє, і відбувалися чудеса. Але якщо моя пам'ять мене не підводить, це єдиний випадок в Біблії, коли людина сама прорвалася через натовп, яку Ісус не планував зцілювати. У Ісуса були зовсім інші плани. Він йшов по іншому питанню, просто проходив повз. Але ця жіночка, тим, що вона зробила, змусила його зупинитися. І не просто зупинитися, а зробити чудо, зробити те, про що вона мріяла 12 років. І я думаю, друзі, що нам є на що подивитися, що тут є щось дуже важливе для нас, що Господь залишив. Залишив крок, який може наблизити нас до чуда. Біблія каже дуже важливу річ, що вона доторкнулася не до Ісуса. Вона, Біблія каже, доторкнулася до одягу. Але це дуже торкнулося Ісуса. Дорогі брати та сестри, я хочу сказати одну дуже важливу річ. Як важливо торкатися того, що дуже торкається Ісуса. Як важливо доторкатися до того, що торкається Ісуса. Ісуса торкнулася не те, що вона доторкнулася до одягу, а те, що вона мала віру, що доторкнувшись до одягу, а не до нього, але до того, що належить йому, вона отримає зцілення. Дорогі друзі, я хочу сказати про те, а що відбувається в нашому серці, коли ми йдемо на домашню групу? Що відбувається в нашому серці? Про що ми думаємо? Або задам інше питання. Чи віримо ми, що коли я прийду сьогодні на домашню групу, я доторкнуся до чогось, що торкається Ісуса? Біблія каже, що ця жінка вірила. Я думаю, що коли ми йдемо на наші домашні групи, коли ми йдемо на служіння, коли ми йдемо на помісні церкви, ми маємо йти не просто тому, що сьогодні служіння, друзі. Не просто тому, що сьогодні є час для цього. Ми маємо йти туди з вірою, що сьогодні ми доторкнемось до чого, що так дуже торкнеться Ісуса Христа. А знаєте, що дуже торкається Христа? Ніщо так його не торкається, ніж наше прагнення в серці торкнутися Його. Наше прагнення в серці, друзі, доторкнутися до Ісуса, зупиняє Його, як прагнення цієї жінки зупинило Його. І Біблія каже, що сила вийшла з Нього. І вона отримала зцілення, якого не могла дочекатися 12 років. Левіти, ми можемо виходити. Ось про такий дотик, дорога церква, говорить Біблія. Ісус бачив прагнення в її серці. Вона не просто торкнулася одягу. Рядом з Ісусом, поруч з Ісусом, за весь час було багато людей, які торкалися Його, які терлися об Нього, об Його одяг, але щось нічого в їх житті не відбувалося. А ця жінка повірила. Вона повірила. Друзі, я хочу, щоб кожен з нас, коли йде на служіння, коли йде на зустріч з Богом, мав віру, мав прагнення доторкнутися до Нього, знаючи, що Ісуса дуже торкається. Те, що ми прагнемо бути з Ним. Я хочу розповісти одну історію. Може, 2-3 роки тому назад у нас була в церкві на центральному служінні молитва ходатаю. І я служив, молився за людей. І як пам'ятаю, зараз стояв от саме тут, от в цьому місці. І на це місце підійшов хлопчик, молодий хлопчик. Я, чесно кажучи, по рокам не скажу точно, але, мабуть, років 8, 9, 10, може 11. Ну, вже не зовсім маленький, але ще не зовсім великий, старший. І ви знаєте, він каже мені: пастор, я хочу, щоб ви помолилися за одну потребу. Кажу, яку? Така дуже неприємна для хлопчика в такому віці. Він говорить: я пісяюсь.
Ночі сплю, пісюсь. Є така проблема. Знаєте, я пам'ятаю, стою, мені так жалко його стало. Думаю, це ж молодий парень, він не може нікуди не поїхати в табір, ні в який. Ну це ж просто, ну жесть. Так, знаєте, обняв його. Говорю, давай помолимось. Я, говорю, не роблю чудес. Ісус робить чудеса. Давай повіримо разом. Давай повіримо. Він каже, вірую. Вірую. І ми отут помолилися і розійшлись. А потім пройшов час. Десь, може, рік, півроку. І в мене була зустріч з однією людиною по роботі, яка виявилася рідною людиною цьому хлопцю. І коли ми закінчили нашу розмову по роботі, він мені сказав, я хочу сказати вам одне свідоцтво. Воно, скоріше за все, буде важливе для вас. Якийсь там час тому назад ви молилися за мого племінника там. І ви знаєте, після цього він ні разу не сходив під себе. Бог його зцілив. Бог забрав цю хворобу. Ви знаєте, я стою тоді і думаю, прям голос звучить того хлопця. Коли я йому говорю, ти віриш? Він каже, вірую. Вірую, друзі. Нам потрібна віра. Нам потрібно вірити. Для чого сьогодні я виходжу на молитву? Для чого сьогодні я йду на домашню групу? Що в моєму серці? Чи я просто йду, бо там компанія? Чи я прагну доторкнутися до Ісуса? Компанія – це добре. Це хорошо, слава Господу, ми потребуємо. Але більше ми потребуємо Ісуса. Давайте ми будемо прагнути в нашому серці. Використовувати кожну можливість, яку сьогодні ми маємо в наших зібраннях, на наших зустрічах, в першу чергу зустрітися з Ісусом. В першу чергу доторкнутися до Ісуса. І Він, бачачи наше прагнення, друзі, буде торкатися нас. Буде торкатися наших проблем. І Його сила буде наповнювати нас. І ми будемо бачити ті чудеса, які Христос буде робити в нашому житті. Давайте ми встанемо на наші ноги. У нас зараз буде молитва ходатаїв, і ходатаї можуть займати поки свої місця. Сьогодні ми говорили про три прості кроки, які наближають до чуда, друзі. Але чудеса робить Христос, не кроки. Чудеса робить Христос. І сьогодні, коли у нас буде молитва ходатаїв, вірте Христу. Приносьте свої потреби, і Христос буде благословляти. Перша річ, про яку сьогодні ми говорили, це час. Час наближає нас до Господа. Друга річ – це ім'я. Справжнє ім'я твоєї проблеми, яке ти приносиш до Ісуса, вирішує багато. Ісус починає діяти. І третє. Ми говорили про дотик. Послухайте, друзі, у нас зараз є можливість під час цієї молитви мати в серці прагнення доторкнутися до Ісуса. Давайте ми скористаємось цим шансом. І ми побачимо чудеса. Ми будемо тихенько співати, а ви можете проходити на цю молитву на балконах, під сцену, під балконами, в нижньому залі. Приходьте, у нас є час, ми будемо молитися. Чудотвор, темряві світ, вірний у слові наш Бог.
ось хто ти наш, Бог, ти тут, зцілюєш серця, твоє ім'я прославлює, Бог, ти тут, змінюєш життя, твоє ім'я прославлює. Твоє ім'я прославлює, Бог, ти тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлює, Бог, ти тут,
темряві світ, вірний у слові наш Бог, ось хто ти наш Бог, ти Бог син, Бог чудо Твоє, темряві світ, вірний у слові наш Бог, ось хто ти наш Бог, коли серце болить. Кожну радість мить Бог, ти поряд, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. Коли серце болить, Бог, ти поряд, в кожну радісну мить Бог, ти поряд, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. Коли серце болить, Бог, ти поряд, кожну радісну мить Бог, ти поряд, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. Коли серце болить, Бог, ти поряд, кожну радісну мить Бог, ти поряд, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. Бог сил, Бог чудо Твоє, темряві світ, вірний у слові наш Бог, ось хто ти наш Бог, ось хто ти наш Бог. Бог син, Бог чудо Твоє, в темряві світ, вірний у слові наш Бог, ось хто ти наш Бог, ось хто ти наш Бог. Ось хто ти наш Бог.
наш Бог, всемогутній Бог. Ось хто ти, наш Бог, всемогутній Бог. Ось хто ти, наш Бог, всемогутній Бог. Дорога церква, давайте ми звершимо ще одну молитву. Молитву за наші потреби, які написані на цих листочках, покладені в цю корзинку, яку ми приносимо перед Господом. Дорогий наш Небесний Батько, ми, як діти Твої, сьогодні звертаємось до Тебе, Господи, бо дуже потребуємо Твоєї допомоги. Сьогодні на цих листочках написані наші подяки, Господь, наша хвала, а на якихось листочках, Господь, написана наша біль, наші потреби, які ми приносимо до Тебе. І ми сьогодні просимо, Батько, допоможи нам в ім'я Ісуса Христа вирішення тих питань, які ми приносимо пред Твоє обличчя. Господи, можливо, хтось молиться за спасіння рідних. Ми просимо, Бог, спаси в ім'я Ісуса Христа. Нехай те посіяне слово, Господи, яке сіється в них, почне произростати і приносити плід. Можливо, хтось молиться за звільнення, Ісус. Ти сказав, якщо ти звільниш, то буде справжня свобода. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, звільняй, Господь, звільняй від всякої залежності. Нехай йде всяка залежність в ім'я Ісуса Христа. Хтось, Боже, сьогодні просить за зцілення. Ісус, зціли, Ти є наш доктор, в ім'я Ісуса Христа. Нехай кожна хвороба сьогодні уйде з організму в ім'я Ісуса Христа. Ти, хто, Боже, просить про це, ми просимо. Яви свою силу, Господи, хто потребує роботи. Ми просимо, благослови, Господи. Нехай прийде благословіння. Нехай прийде успіх. Можливо, сьогодні є люди, які живуть в страху, які живуть в тривозі, Господи. Ми Тебе просимо, Господи, наповни сьогодні їх серця миром в ім'я Ісуса Христа. Наповни їх серця, Господь, своїм спокоєм в ім'я Ісуса Христа. Нехай в серцях Твоїх дітей не буде місця для страху, не буде місця для тривог. Нехай наші серця, Господь, будуть наповнені Твоїм миром, Твоєю правдою, Твоїм спокоєм і Твоєю любов'ю в ім'я Ісуса Христа. А також церква, давайте ми звершимо ще одну молитву. Молитву за нашу країну. Ми попросимо, щоб Господь благословив нас. Дорогий Ісус, сьогодні ми на руках наших молитов приносимо перед Твоє обличчя нашу країну, Господь, яку ми любимо, Господь, в якій Ти дозволив нам народитися, Господь, в якій Ти дозволив нам навчатися, Господь, і мати те, що ми сьогодні маємо. Не дивлячись ні на що, ми її любимо, Господи. І саме тому ми просимо Тебе, щоб Ти простягнув руку своєї допомоги. Щоб Ти, Господь, вигнав ворога з нашої землі в ім'я Ісуса Христа, Господь. Щоб Ти дарував нам справедливий мир, Господь. Мир Твій, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Щоб прийшло остаточне закінчення війни. Ми просимо, Господь, своєю силою вижени ворожу силу з нашої землі, Господь. З кожного її кутка в ім'я Ісуса Христа. Ворог не має права бути на нашій землі, Господь. Бо вона належить не йому, Господь, а нам. Ти дав нам цю землю. І ми, Господи, сьогодні молимо і просимо Тебе, щоб Ти благословив наших військових, щоб Ти їх захистив, Бог мій. Ті, хто в тилу, ті, хто на ротації, ті, хто сьогодні виконують бойові завдання. Ми, Господи, сьогодні благословляємо їх. Ми сьогодні просимо Тебе захисти кожного в ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні молимо, Боже, за полонених, які сьогодні знаходяться
в тюрмах, до яких сьогодні ми не маємо доступу. Але ми знаємо, що Ти, Господи, маєш доступ до них. Ми просимо, Бог мій, благослови їх, збережи їх, допоможи їм там, Господь, в тому місці, де вони знаходяться, в ім'я Ісуса Христа. Підтримай, Боже, і дай надію, що кожен буде звільнений в свій час, що Ти звільниш кожного. Ми сьогодні благословляємо нашого президента на мудрість, Господь, мудрість Твою, приймати рішення мудрістю Твоєю в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо Його, Господь, як церкву. Ми виконуємо, Господи, Твою волю. Ми просимо, Господи, захисти нашу країну, захисти небо, захисти місця і села, Господь, захисти інфраструктуру, захисти бізнес від ворожих обстрілів, від дронів, від ракет, Господь. Постав свій щит, Господь, в ім'я Ісуса Христа. А також, святий Господь, ми благословляємо наш народ. Ми просимо, благослови, Господи, онови в силі. Дай, Господи, тверду віру дійти до кінця, Господи. Не роптати. Просто, Господи, вірити. Благослови. А також ми благословляємо поточну ситуацію, яка відбувається з електропостачанням. Господь, Ти є світло. І ми просимо, Боже, нехай буде світло в наших домівках. Завжди. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ти є сила, наш Бог. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.